Станом на 15-ту годину у виборчому окрузі з центром у Надвірній, до якого входять Яремчанська міська рада, весь Надвірнянський район, частина Богородчанщини та Коломийського району, проголосували 32% виборців. В центрі Надвірна входить 117 виборчих дільниць, які розташовані на території трьох районів. 29 дільниць в Богородчанському районі, 11 дільниць в Коломийському районі і решта дільниці – це Надвірнянський район і Яремчанська зона. Всього виборців є 173 тисячі і з них на третю годину сьогодні проголосувало 46 тисяч 845, що становить 32% від кількості виборців. Вибори в окрузі почалися вчасно і без порушень. На восьму годину у нас взагалі всі дільниці нам доповіли, що у них повністю все готово, зовсім не було ніяких проблем і почали активно голосувати, що я думаю, я якраз був на дільниці, проголосував також першим на цій дільниці. І на даний час серйозних порушень зовсім поки що не було. Десь якісь дрібні інциденти є, непорозуміння про деякі люди думають проголосувати без посвідчення особи, чим є в нас тільки один паспорт. Є трошки в непорозумінні в змінах списків виборців, не повносправні, яким складно голосувати, там зміни в тих списках. Але це такі робочі питання, які не суперечать законодавству, які дозволяють такі певні моменти виправити в цілком в законному порядку. Реальних порушень у нас, які тягнуть за собою якісь юридичні наслідки, поки що у нас не було і сподіваємося, що буде так і далі. Для Михайла Василика головування в ОВК перше, але у виборчому процесі участь брав неодноразово, виконуючи інші функції. Каже, основний тягар цьогорічної роботи припаде на ніч, коли буде підрахунок голосів та прийом бюлетенів. Практично я брав участь у всіх виборчих кампаніях, але в виборчих комісіях я участі не брав. Я брав в інших функції у мене були, я або керівник штабу, або довірена особа кандидатів у президенти, навіть депутатів до Верховної Ради. Але в комісії я участі не брав. Але роботу я, в принципі, знаю, тому що постійно, з 89-го року, по суті, я завжди брав участь у виборчих кампаніях. Як вам сьогодні вперше бути в ролі голови ОВК? Це для мене як нова роль, але за цей час, відколи я в ОВК, я, в принципі, цю роботу освоїв, і я думаю, що найскладніше, в принципі, ще під час підрахунку голосів, коли комісії привезуть протоколи свої з дільниць, це буде найвідповідальніша і найскладніша робота. Але я думаю, що колектив наш справиться з цим, бо по ході ми вже так більш познайомилися, бо багато хто кого не знав. Але я думаю, що сподіваюся і так і думаю, що буде, що не буде ніяких у нас проблем у цьому питанні.